Добрий вечір. 18 серпня 1941 року радянські війська підірвали Дніпро ГЕС. У радянських підручниках про цей факт замовчали, згадували лише, як у 1943 році підірвали греблю нацистські війська. Тож сьогодні у темі дня розвінчуємо міфи та міркуємо, як зберегти історичну пам'ять Запорізького краю. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Галині Воротніковій. Нагадую, що долучитися до розмови ви можете за телефоном 239-0219, а також у коментарях в Фейсбуці і пряму трансляцію нашої програми можете дивитися на нашому сайті онлайн. Вітаємо у нашій студії Сергія Білівненка, історика, краєзнавця та викладача історичного факультету Запорізького національного університету. Нагадаємо, що 18 серпня 1941 року у Запоріжжі радянські війська підірвали греблю Дніпро ГЕСу. Про історію цієї події пропоную переглянути сюжет. Ось такий вигляд мала гребля після того, як 18 серпня 1941 року її підірвали радянські війська. Це кадри аерозйомки німецької авіації. За словами Володимира Ліннікова, завідувача відділу новітньої історії обласного краєзнавчого музею, документи стосовно цих подій знаходяться й досі у Москві під грифом «Секретно». Досліджував історію нашого краю за спогадами очевидців. По обіді 18 серпня німці на острові Хортиця з'явилися і почався бій саме на Хортиці. Так само тривав бій біля греблі Дніпро ГЕСу, тобто на правому березі, на підступах. Але ж не було можливості стримувати німців далі, тому для радянського командування єдиним виходом було руйнування шляхів сполучення, тобто мосту через Новий Дніпро і частини греблі Дніпровської гідроелектростанції. Приблизно о 18.00 гребля була підірвана. Точна кількість загиблих невідома й досі. Володимир Лініков припускає – майже 3 тисячі військових та цивільних. В зону ураження могли потрапити люди, які просто знаходилися, ну, наприклад, в дніпровських плавнях. Люди, які випасали худобу, люди, які рибалили, люди, господарча діяльність яких була пов'язана з плавнями. В зону ураження могли потрапити воїни, які залишилися на Хортиці, які ховалися в плавнях правого берега, які переправлялися через річку на лівий берег і які тримали оборону в плавнях лівого берега. Громадська активістка Наталія Лобач вивчала історію Запоріжжя 30-40-х років 20-го століття. Разом з краєзнавцями організували кілька фотовиставок тих часів. Впевнена, розвінчувати історичні міфи треба об'єктивними фактами та дискусіями. Треба розуміти, що люди різні, і не можна всім просто наказати і, як би сказати, думайте так. Та? Люди можуть одні ті самі факти, та? Очевидні факти, трактувати по-різному. Прямо так багато приділяти тому, аби переконувати, я не думаю, що потрібно. Потрібно просто показувати ці факти, показувати, ну, по-чесному історію, показувати, що вона була різною. Треба обговорювати, треба вносити дискусію. Це є демократичний процес, де все, що відбувається, має різні погляди, різні точки зору, ну і це нормально. Добрий вечір, Сергій Миколаївич. Добрий вечір. Сергій Миколаївич, які ще невідомі факти широкому загалу щодо підриву греблі у 1941 році ви б могли додати? Сам підрив греблі в 1941 році був зумовлений, звісно, багатьма фактами. Але нам треба дивитися, власне, на те, що ми його оцінюємо в різних площинах. З одного боку, це площина військова. Так? Підривається об'єкт, який з одного боку сполучає два берега великої артерії водної, і відповідно військам, які наступають, набагато гірше. Так? Ті, хто обороняється, для них це відповідна перевага. В військовому плані, можливо, це було полегшення, так, для оборони Запоріжжя. Але з іншого боку, якщо говорити про оборону,
то відкривалося внаслідок обміління водосховища, яке знаходилося на північ від Дніпро-ГЕСу, відкриваються інші переправи, які знаходилися на південь від Дніпра, від Дніпропетровська. Так? І за деякими даними, після підриву цього Дніпро-ГЕСу, після того, як почали водна маса зменшуватися, відповідно, в цьому озері, в цій чаші наповнений, то там німцям набагато легше було ці понтони навести, і падіння в майбутньому там Дніпра, Запоріжжя, так, і прорив, відповідно, німецьких військ через Дніпро, можливо, був полегшений. Тобто, якщо в одному, відповідно, в тактичному плані тут радянські війська виграли, то, можливо, в стратегічному програли. Це один аспект, так. Другий аспект, про який ми говоримо, це, безперечно, певний моральний аспект, так. Після підриву Дніпро-ГЕСу, дійсно, як сказав Володимир Лінніков, загинула велика кількість людей. От, і, відповідно, навколо загибелі цих людей тут же почали гуртуватися міфи. Починаючи від першого радянського міфу, що це зробили німці, так, хоча багато хто із радянських воєначальників не приховував, так, дійсно, що це в своїх спогадах вони про це писали, про те, що це були підірвані НКВДистами, так, і спецпризначенцями. Ну, Сергій Миколаївич, а так, чому так казали, чому приховували цей факт, з якої причини? Тому що при детальному розгляді виявляється, що німці не отримали реальних втрат. Тому що, ну, по-перше, було створено міф про те, що він пропагувався потім в радянській публіцистичній літературі, і не можна сказати, назвати науковою, публіцистиці пропагувався факт, що після підриву Дніпро-ГЕСу були зметені переправи, німецькі переправи, що німці ось-ось уже налаштували переправу, що вони через плавні намагаються через понтони пройти, підрив Дніпро-ГЕСу, їх змітають начебто ці, і німці там всі гинуть, і їх там багато тоне, відповідно. А насправді, які були втрати німців? Насправді, за підрахунками істориків, які вони вивели потім у книжці «Запорізький рахунок Великої війни», мається на увазі Друга світова війна, а втрати німців були мінімальними, якщо не сказати нульовими. Тому що німці дійсно вони прорвалися в цей момент на Хортицю, так, і дійсно якісь, можливо, загони, про які немає в жодних в донесеннях. Німці ж скрупульозно фіксували всі свої втрати, так? Відповідно, якщо втрати ворога зазвичай в бойових діях перевищуються, то свої або применшуються, або вказують реальні цифри, відповідно, то в німців не зафіксовано, до сьогодні не знайдено. Можливо, десь буде знайдено в певних архівах, але в них не знайдено жодних відомостей про жертв у цього вибуху, про те, що їх було знищено якісь загони, от, і що вони, відповідно, за цього постраждали. Тому реальних, ймовірно, жертв серед німецьких військовослужбовців, які наступали серед нацистів, не було. Тобто ми можемо зробити висновок, якщо цей крок з боку радянської влади та радянських військ був невиправданий по факту? З точки зору тогочасної ситуації і бачення тих, хто це робив, він виправданий. Чому? З одного боку, це був символ. Дніпро-ГЕС, якби його захопили німці, то це стало б, відповідно, поразкою не лише тактичною, да, те, що морально прийшли. Моральна, геополітична, так, що от символ Радянського Союзу, куди привозили всіх зарубіжні делегації, всіх показували, так, найбільша, найперша, навколо якої ґрунтується величезний металургійний комплекс, тобто Нове Запоріжжя. Який живить його. Ось, і тут його, без, по суті, без бою, так, ну, там бої, звичайно, були, але не наскільки масштабні, там, грандіозні якісь, тобто беруть і просто так віддають, захоплюють. Тобто, я думаю, всі в би газетах, ті американські, да, ті ще, які належали до вільного світу, це було б. Ну і в Європі також би це прозвучало. Тому з їхньої точки зору, ті, хто віддавав наказ, було все обґрунтовано. Знову, про іншу площину, про яку ми говоримо, про моральну, про те, що не було відведено повністю радянські війська, да, з цієї зони. А можливо, цього і не в тих умовах і не могли зробити, так? Тому що, як ми знаємо, проблеми були із зв'язком, з усім останнім.
Ну і плюс аспект те, що в Радянському Союзі втратами не рахувалися. Ну, так? Плюс, напевно, проблеми з організацією оборони також так, міста. Так, організація оборони також страждала. В основному зв'язок, напевно, також. Зв'язка, як такого, наскільки я розумію, нормального між різними частинами не було. Якщо знову ж брати спогади, які публікувалися пізніше, то частини відходили доволі самостійно і якоїсь співорганізації між ними майже не існувало до переправ. Тому за свідченнями, ті, які ми записували в наших усно-історичних експедиціях, була радянська переправа, і вона все-таки була знесена, наприклад, в районі села Вища Тарасівка. От коли наша експедиція там була, ось опитували людей, вони говорили, що тягнулася від, це сучасна Дніпропетровська область, що була одна понтонна переправа, і вона тягнулася в сторону Кам'янки Дніпровської. Так? І таких було декілька, судячи з усього, переправ, за спогадами і за фіксацією, і вони були дійсно знесені. А яка кількість втрат на цих переправах радянських, майже неможливо встановити. Ніхто не розумів, скільки людей було, так, скільки їх вийшло, плюс трагедія. Навколо цього, напевно, також багато міфів. Так, ну, починаючи від того, що вже в пострадянський час, так, відповідно, брали звідкилясь фантастичні цифри там, до 100 тисяч так, загиблих, хоча реально їх не могли розмістити на цій би території. Звичайно, це величезна трагедія, і величезна трагедія як для солдат, але солдат, він все-таки націлений і вбивати сам, і, відповідно, він розуміє, що може бути вбитим, як би йому не хотілося жити. Сергій Миколаївич, стосовно саме історичних міфів, команда Суспільного Запоріжжя, проконсультувавшись з науковцями Запорізького національного університету, зробила інфографіку стосовно ознак історичного міфу. Давайте переглянемо. Перше, це ознака історичного міфу – це викривлення інформації історичних джерел. Друга – це відсутність критичних настанов щодо тієї чи іншої події. Третє – сакралізація, ідеалізація та романтизація особи, осіб, які брали участь у події. І останнє – це ідеологічно вмотивоване нав'язування ходу результату подій. Сергій Миколаївич, як можна відрізнити історичний міф від історичного факту? Якщо брати нашу тему, так, історичний факт – це підрив Дніпрогесу, це масові жертви серед військових, масові жертви серед цивільних, і, відповідно, питання міфу виникає уже в галузі того, скільки було жертв, яким чином ці люди загинули. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, говорилося, що це сталося близько 18.00, так? А були, до речі, дані інші, що це близько 20-ї було години, тобто чи 6-та це була, чи 8-ма, до сих пір ведуться деякі дискусії з цього приводу. Да, тому що доступ до вахтового журналу Дніпрогесу так, відсутній, так? Ми не можемо встановити. От, і точно немає. І тут, але оці дві години навіть багато чого значать, так? Тому що уявіть собі, 18 серпня, 20.00. Кінець дня, сонце сідає, через півгодини вже буде темно, відповідно підрив, маса води, ну, підірвали ж то верхню потерну, в Дніпрогесі йдуть дві потерни, нижня і верхня, це технічні порожнини, так? Підривають верхню, висота відразу хвилі, яка була десь в районі там, 18 метрів, так? Розбивається об Хортицю, правий берег, зносить там баржі, зносить відповідно війська, ось, але залишається ще нижня от, потерна, і, до речі, потім використовували, поки не відбудували Дніпрогес, як транспортну сполуку, так, між берегами. І ось, відповідно, темніє, і люди у пастці опиняються. Вода піднімається поступово, вона виливається з цієї чаші. Люди вже готуються на нічліг розміщуватися в плавнях, де їм, здається, безпечно, островки, де не видно ворога. І в цій напівтемряві, темряві вже потім починає підніматися вода.
А це біженці, це військові, які не місцеві. Були місцеві загиблі, хутори, які там пасіки були, але більшість це були не місцеві. Вони не знають, куди йти, де броди, де вийти можна. І по суті, цей потік, який перемелює цих людей, траву, рослинність, яка є, має, мабуть, трохи відселі щось такого. Да? Тобто з брудом, з усім всім, це йшло колоди якісь певні, шматки чогось там невідомого. От, і все це, відповідно, рухається, збиває з ніг. Тим на великій швидкості? Так, велика швидкість. І навіть коли не дуже велика, але все одно людина, яка от хоча б раз потрапляла, здається, що там той потік води, да, по коліна. Але коли він вже збив з ніг, піднятися, коли він продовжує рухатися, так, із тією швидкістю, майже нереально. Сергій Миколаївич, а які ще є міфи стосовно цієї події? Відповідно, ну, є міфи щодо того, що хвиля, так, яка рухалася там, от відповідно, вона була наскільки високою, що як цунамі, да, виглядала. Це вже от, знову ж таки більш український міф. І відповідно цей міф пропагувався, що вона просто змітала все, що можна. Хоча насправді це було поступове, стрімке, але поступове підвищення от в темряві води. І велика кількість людей, яка загинула, знову ж таки, загинула вже в цьому болоті і вночі. З дерев падали і все інше. І ще один, відповідно, це більше не міф, так сказати, це, по суті, сумні реалії, які були, про те, що німці намагалися якимось чином ліквідувати наслідки цього всього. Так? А вони уже восени, коли обміліло частина, вони відправили із навколишніх сіл мешканців для того, щоб вони піднімали загиблих трупи. Але ще гірше була ситуація навесні, тому що тоді не вдалося багато підняти. А коли почали відбудовувати Дніпро ГЕС, знову обміліла ця частина, плавні піднялися, то із тих же скельок, з Біленького, з інших навколишніх сіл, молодь відправляли, розповідали, що дійсно плавні були вкриті от трупами цими. От їх примушували для того, щоб не було зарази ніякої, щоб ліквідувати відповідно наслідки, витягували просто і хоронили потім на узбережжі. А в радянський час потім от міф був про те, що звинувачили в цьому німців, да, в усьому, що там творилося, так, і що мінімальні були жертви серед радянських. Про це не говорилося. Тобто це такий мовчазний міф. Да? Стосовно якраз таки історичних міфів, чи довіряють їм, чи не довіряють. Сьогодні зранку команда UA Запоріжжя провела опитування серед містян Запоріжжя на тему, хто саме підірвав греблю 18 серпня 1941 року. Нагадую, що опитування не є репрезентативним, тому пропоную переглянути. 18 серпня 1941 року під час Другої світової війни у Запоріжжі підірвали греблю Дніпро-ГЕС. На вашу думку, яка сторона конфлікту це зробила? Я так, наскільки я знаю. Наскільки мені відомо, це було зроблено з боку війська СРСР для того, щоб не допустити прохід німців до Запоріжжя. Пройшли німці. Я думаю, що навряд чи це ми зробили. В будь-якому разі це Рейх, напевно. Наші відступали і зробили. Коли взрив був, ще німців не було. А перед приходом німців. Ну, я думаю, що це СРСР зробили, підірвали. Дуже сумно, що люди про це не знали, що було дуже багато жертв. Це дуже трагічно. Зрозуміло, що німці, бо війна була з ними, правильно? І в них був це як стратегічний об'єкт. Сергій Миколаївич, бачимо результати. Десь приблизно половина опитаних назвали, що СРСР, половина опитаних, що німці. На вашу думку, чому радянські історичні міфи так популярні і досі? Ну, пропаганда, вона завжди приваблива. От, радянська пропагандистська машина, як і будь-яка пропагандистська машина, вона, відповідно, апелювала до почуттів. А наші, їхні, так? І тут було от однозначно, що ну, як ми можемо зробити злочин проти своїх, так? І навіть виправдання у цих жертв, тому що я читав недавно в Фейсбуці, знову коли про цю дату говорилося, в переписці людина, яка
знає всі оці подробиці, яка розуміється, і вона писала, що це було стратегічно правильно вивіреним кроком, що це дозволило відповідно на 40 днів затриматися чи 44 дня затримати евакуацію, відже продовжити евакуацію підприємств металургійного комплексу, і він відкидає, от, хоча це в доступі де завгодно, відкидає той факт, що німці після того, як підійшли до Дніпрогесу, після оцих декількох спроб зайняття Хортиця відбулося, потім Хортицю відбили, бої на Хортиці, а вони паралельно бої за Греблю. Так, бої за Греблю. Вони тут взагалі залишили невеликий контингент доволі, який просто так, говорячи сучасною мовою, пощіпував, да, оборону радянську, от, і ніяких серйозних намірів форсувати там Дніпро не було в них, от саме в цьому районі, тобто через Хортицю вони все-таки намагалися це зробити. Більше тому, що це більш було правильним, от, і більш стратегічним. І що взагалі замінили військами сателітів, а це говорить, враховуючи тактику Рейху, про те, що якщо там замінялися військами сателітів, значить це вже не є головним напрямком. От, і тому от, радянський міф, тут, мабуть, більше необізнаність, так? От, цих людей, які не розуміються на військовій, речах якихось певних. Тобто, можливо, навіть вони і не чули. Плутають, можливо, 43-м роком, так, коли дійсно підірвали і греблю, і електростанцію, і набагато більше було руйнувань, на відміну від фотографій від 41-42 року, які ми бачили. Тобто, можливо, ще це. Можливо, це спрацьовує, можливо, просто чули, це не є в сфері їхніх зацікавлень, так скажемо. Да? Була війна, був підрив. Якщо сперечатися, значить є. Ну так, можливо. Ось, і, ну, так скажемо, підрив другий, він теж приніс багато лиха, так, і, відповідно, після нього відновлювали ще довше. Хоча є версія, що оцей підрив радянський, він повинен був лише зруйнувати невеличку частину, там всього декілька метрів, 15-20, а ніяк не те, що сталося там 150-170. Які висновки для цього дання ми можемо зробити? Ну, для сьогодення, як і для того дня, так, і як для ще того, що намагалося людство зробити після Першої світової війни, про те, що існують все-таки правила ведення війни, так? А про те, що під час ведення військових дій не потрібно, відповідно, допускати масових жертв серед цивільного населення. Тобто висновок тут однозначний про те, що з одного боку треба розумітися в переопрацьовані в боротьбі з міфами, чиїми б і якими вони б не були, тому що міфи завжди породжують ідеологію, яка шкодить, тому що міф рано чи пізно він розвінчується і руйнується віра в історичну справедливість, взагалі в науку, історію. Оце для мене, як для історика, знову ж таки проблема, так, якщо звучить часто, а ви знову переписали, так, а тому що ідеологи і історики від ідеології створюють певні міфи. Потім інші або ті ж самі історики знаходять відповідно джерела, які розвінчують ті ж самі міфи, і після цього нівелюється загалом історичне знання. Говорять, ви переписуєте в угоду кон'юнктурщики. Чи не переписуєте, а відкриваєте нове. Так, відповідно. А як суспільство тоді сприймати? Сприймати що? Сприймає. Розвінчення міфів. От, це болісно завжди для суспільства. Болісно. Для суспільства завжди болісно. Коли руйнуються стереотипи певні, на яких руйнується, базується світогляд, так? А для суспільства завжди болісно. Відповідно, коли ти розумієш от те, що сталося із розвінчуванням культа Сталіна, знову ж таки, на Сталіну лежить безпосередня вина за цю подію, так, за те, що сталося, і за ті жертви, які сталися, відповідно, і за все, що відбувалося на початковому періоду війни. І коли от відбувалося розвінчування культу Сталіну, то відповідно суспільство було в такій турбулентності. А друге розвінчування – це під час перебудови гласності, знову ж таки, розвінчення ось цих певних міфів. І повертаючись до сьогодення, знову ж таки, історія – це завжди сьогодення відкинуте в минуле, так? І це якась певна проекція.
А тут єдиний заклик не робити зараз міфологізації міфів на сучасній війні, так, яка йде російсько-українська. Тобто, якщо ми будемо створювати такі ж міфи, а по ту сторону їх роблять, так, відповідно, якщо ми будемо, то для суспільства буде потім болісно їх розвінчувати. Тому максимально от правдива інформація по подіям, які там відбуваються на сході України, в будь-якій сфері буття, воно дозволяє суспільству більш м'яко це пережити, так, консолідуватися. Не буде потім повного розчарування, так, нігілізму, що правди не існує, що можна перекрутити факт як завгодно, відповідно, і будуть претензії і до нас, істориків, і до вас, журналістів, в цьому плані, так, що ось ви дивіться, як ви однобоко подаєте ці всі факти. Тому треба обов'язково залучати, якщо ми говоримо про події минулого, свідків яких немає, якнайбільше історичних джерел, всебічно їх опрацьовувати, висвітлювати всі точки зору, які існують, як та ж сама Наталка Лобач так сказала, що відповідно ми не можемо всіх примусити якось думати, але подати всім інформацію через засоби масової інформації, через ваші журналістські розслідування, відповідно, я думаю, це єдине правильне рішення в боротьбі з міфами, які шкодять суспільству. Дякую, Сергій Миколаївич, що сьогодні завітали до нас на тему дня. Дякую нашим телеглядачам, що залишаєтеся Суспільним. Нагадую, що сьогодні ми говорили про події 18 серпня 1941 року, про підрив Дніпро-ГЕСу радянськими військами. Дякую нашим телеглядачам, що ви залишаєтеся Суспільним. На все добре, до побачення.